Україна виготовляє свій трактор, трактор «Кій», виготовляє «Укравтозапчастини». Цей трактор відрізняється від звичайного білоруса тим, що в нього більш потужний мотор. Мотор потужністю 105 кінських сил. Виникає питання, як же реалізувати ці всі 105 кінських сил? Якщо просто забаластувати трактор, як зазвичай ставляться баласти, то тоді виникає більший тиск на ґрунт, і ми ущільнюємо землю. Але ж як зробити, щоб ці всі 105 кінських сил могли реалізувати? Інститут механізації разом з Таврійським агротехнологічним університетом розробив додатковий технологічний модуль, який чіпляється до цього трактора. І цей модуль синхронно обертається його колеса разом з колесами трактора. Це відбувається завдяки тому, що стоїть карданна передача між валом відбору потужності, який працює в синхронному режимі, і ця карданна передача передає частину потужності на ведучі колеса технологічного модуля. Технологічний модуль також українського виробництва. Мост виробництва Лозівського ковальського механічного заводу, рама ХТЗ, начіпка, також деталі Лозівського ковальського механічного заводу, гідроциліндр з Мелітополя. Колеса можуть бути з Білої церкви, тобто це шини, а самі колеса – це у нас Крюковський колісний завод. Що дозволяє цей модуль? Він дозволяє приєднати до цього трактора звичайний п'ятикорпусний плуг, з яким оре ДТ-150 трактор. Тобто це ПЛН-535. Крім того, у нього є сідло, на яке можна чіпляти причеп, і тоді він може з будь-якої багнюки витягувати з поля причеп, коли там збирають буряки чи щось таке. Коли, як кажуть, осіння, бездоріжжя осіння. Цей модуль обладнано, начіпна система приводиться від гідравліки трактора. Єдине, що в нього ще додатково є і треба, крім, тобто він складається не з готових деталей, а ще окрема деталь, це окремий вузол, це редуктор узгодження. Редуктор узгодження дозволяє синхронізувати оберти колеса трактора з обертами колес модуля. Агрегатується досить просто. Тобто два чоловіки приєднують до начіпної системи трактора модуль, під'єднують гідравліку і все. Це вже виходить силовий агрегат, як кажуть, класу 2. Трактор сам клас 1,4, а це 2. Та в деяких випадках він може і замінити трактор класу 3. То, що я казав, що з плугом ПЛН-535, то це ж основний плуг для трактора Т-150К. Радіус поворота цього машино-тракторного агрегата, тобто трактор і модуль, трошки перевищує, ніж радіус поворота звичайного Т-150К агрегата. Значить, для того, щоб забезпечити такий радіус поворота, тут існує вертикальний шарнір. Ось цей вертикальний шарнір. Це також деталі харківського трактора. Значить, але коли він працює в полі, то виникає тоді трошки може виникати нестійкий рух. Для того поставили додаткові гідроциліндри, які запирають рідину, оливу. І тоді жорстко, виходить, з'єднується цей модуль з трактором. Коли ми виходимо на розворотну смугу або в транспортному режимі, ці гідроциліндри розблоковуються. І тоді він іде як звичайний причеп.